Віршави відкрили стелу пам'яті мільйонів українців, які стали жертвами Голодомору. Встановили його в центрі міста біля храму. На пам'ятнику викарбовані три періоди Голодомору в Україні. Ми звикли чути про Голодомор, знати про Голодомор 32-33 років, який був наймасовішим і який задіяв українське село, знищив українське село. Насправді Голодоморів було три, і вони стосувалися і українського повстанського руху Махновщини 21-23 роки. Це стосувалося і українського селянства, і української інтелігенції. І в повоєнний Голодомор фактично задіяв південь України. Ідею створити такий пам'ятник Віршаві виношували протягом року. Робота над виробом тривала близько 6 місяців, каже коваль Андрій Брич. Довго думали, чим працювати. Вирішив, що дуже доцільно буде зробити пам'ятник, якийсь соціальний проєкт, і щоб то було якось покрити духовність і моральні цінності. Тому вирішив зробити пам'ятник жертвам Голодомору. Монумент – кований виріб, всередині якого висічена форма Христа з жіночою фігурою та силуетом дитини. Ескіз стели, встановленої в центрі Віршави, фактично копія того, що розташований біля стін монастиря на Михайлівській площі в Києві. Як розповідає Ковальця, для того, аби втілити ідею в життя і не порушувати авторських прав, довелося їздити в столицю за дозволом від авторів одноіменного київського пам'ятника. Зв'язавшись з ним, Василь Лукомир дуже зрадів, що ми відразу дав дозвіл. Був задоволений, що ми працюємо щось над таким. Реалізувати створення пам'ятника жертвам Голодомору вдалося завдяки товариству ковалів Віршавщини. Цінність цього всього полягає в тому, що, по-перше, це все робиться безкоштовно, а по-друге, все це робиться тематично, тобто до якоїсь дати, або робиться якийсь такий символ, який дорогий для місця. Сьогодні в Україні відкриваються нові пам'ятники жертвам Голодомору, аби увіковічнити пам'ять без новини і вкотре пригадати страшну правду, яку довго замовчували.